Новообраний президент Володимир Зеленський офіційно вступив на посаду. МФК «Миколаїв» повторив клубний рекорд. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася в будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації – близько 60 представників інших держав. Серед них і 5 президентів. Наразі матеріал готується до ефіру. Дивіться його о 17:00. Повітряні ведмеді, кити, черепахи та крокодили. На Миколаївщині у селі Трихати завершився 3-й міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Як це було, бачила наша кореспондентка Вікторія Чернявська. На фестивалі цей змій першим здійнявся в небо над Трихатами. Його авторка – 13-річна Катерина Підлипчук з Хмельниччини, село Нова Ушиця. Ми приїхали сюди, щоб показати, що ми теж существуємо, щось ми вміємо. Представляємо деяка видів зміїв, іменно я буду запускати цього оленя, який намальований власноруч. Катерина Підлипчук разом зі своїми товаришами у рамках фестивалю бере участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з повітряних зміїв. Участвує 10 команд з різних городів. Бере участь 10 команд з різних міст і 128 моделей різних класів. Це повітряні змії експериментальні, пласкі, об'ємні, коробчасті, пілотажні, повітряний бій. І найбільші – це, звісно, моделі змій-потяг. Це складність конструкції, потім якість виготовлення розманітих деталей, це і з'єднання, це і шиття матеріалу, це і обрамлення матеріалу. І так само це розпис, це краса. Цього року фестиваль повітряних зміїв у Трихатах внесений до американського та європейського календарю кайтерів. Усього на участь у змаганнях подали заявки 70 іноземних учасників. Привезти змогли не всіх. В цьому році у нас є італієць, є китаєць, є французи, є, скажіть мені, Індія. І в нас є ще до цього всього, планується, що може бути з Малайзії, США теж приїдуть учасники. І хочу нагадати, що саме в цьому році ми зробили ставку на команди. І так, і от з Франції, з Туреччини, там будуть саме команди, з Китаю, з Індії. Тобто це команди, відомі в всьому світі, на яких з'їжджають. Це будуть найбільші кайти, на які ми очікуємо, тому що тільки під кайти була окрема машина. Цей кайт зроблений у натуральну величину справжнього кита. Таких гігантських повітряних зміїв запускає команда «Авіта» з Франції. Їх кайти 15 метрів у висоту та понад 35 у довжину. Ми не можемо запускати змія самотужки. Ми запускаємо їх у чотирьох. Коли вітер хороший, це не проблема. Але змій важкий. Він важить більше 1,5 тонни. Це багато. І якщо ти хочеш бути у безпеці, треба бути обережним. І краще мати 2, 3, 4 людини. Це гарна можливість, аби зустріти людей, порадувати дітей, які люблять бачити наші кайти. Нам приємно запускати їх. Звісно, краще це робити, коли хороший вітер, коли сонячно. Але іноді нам доводиться робити те ж саме, коли йде дощ. Також у рамках фестивалю працюють майстер-класи, встановлений кемпінг та відбуваються концерти. За порядком слідкують поліцейські та рятувальники. Нас тут чергує наш автомобіль пожежно-рятувальний, також чергує безпосередньо рятувальний автомобіль, аварійно-рятувальний. І особового складу порядку до 10 осіб щодня із змінами тут буде чергувати. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв у Трихатах триватиме до понеділка 20 травня. За оцінками організаторів та правоохоронців, за 2 дні захід відвідало 25 тисяч людей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» повторив клубний рекорд. У останній виїзній грі чемпіонату України серед команд першої ліги сезону 2018-2019 «Корабели» переграли футбольний клуб «Суми» з найбільшою у своїй історії різницею у рахунку. На 17-й хвилині матчу вінгер Миколаєва Артем Радченко ударом з кількох метрів по порожнім воротам відкрив рахунок у матчі. За 20 хвилин рахунок став 0-2. Капітан гостей Андрій Ковальов розпочав контратаку, віддав пас у розріз на Віктора Берка і сам її завершив ударом у дотик після прострілу від партнера.
44-та хвилина, третє взяття воріт. Знову швидкий вихід з оборони, простріл з правого флангу у виконанні Сергія Кравченка і точний удар Артема Радченка. 54-та хвилина, Сергій Кравченко ударом головою переграв голкіпера господарів Микиту Зеленського. 60-та хвилина, 18-річний захисник Богдан Порох забив дебютний гол за першу команду Миколаєва 0-5. Через 7 хвилин після пасу Віктора Берка свій третій м'яч у грі забив Артем Радченко. 70-та хвилина, після двох результативних передач Віктор додав забитий м'яч. Сергій Кравченко з правого флангу прострілив, Берко відправив м'яч у порожні ворота. На 84-й хвилині захисник Корабелю Дмитро Сартина добив м'яч у сітку після того, як голкіпер господарів парирвав удар Сергія Кравченка. 0-8 – такий підсумковий рахунок матчу. Така різниця стала повторенням рекорду Миколаєва у чемпіонаті України. У останньому турі 25 травня команда Сергія Шищенка прийматиме Дніпро-1. Сумчани гратимуть на виїзді з Рухом. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївців запрошують на дводенний річковий фестиваль. 25 та 26 травня на Нижній набережній акваторії річки Інгул відбудеться фестиваль на воді «Миколаїв Рівер Фест». У програмі заходу – парад річкового судноплавства, турніри та регата, буксир-шоу, пригоди на катамаранах. На березі буде організовано археологічну виставку, інтерактивні розваги, частування річковими та морськими делікатесами, шоу-програма за участі миколаївських творчих колективів. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської міської ради. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!